Вітаю. В ефірі програма «Фронт Бадрака» і нашим гостем сьогодні є Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Антоне, вітаю вас. Дуже дякую, що ви знайшли можливість поспілкуватися з нами і приєднатися до нашої програми. Вчора, я хочу почати з того, що вчора ви повідомили про те, що перший пішов, так би мовити, що перший здався в полон з тих, хто, власне кажучи, був мобілізований 5 днів тому. Скажіть, чи це означає, що мобілізація є повним провалом, і чи справді так все там погано із забезпеченням, що цитували того росіянина, який розповідав, що ніякого забезпечення немає, ні їжі, ні води там і так далі. От що про це можна сказати? Ну, дивіться, мобілізація для Путіна і для Росії – це кінець тієї Росії, яку хтось знав. Путіну вдавалося до прийняття фатального рішення про агресію проти України та рішення про мобілізацію втримувати ситуацію внутрішньої стабільності. Але після того, як почалася мобілізація, стало всім зрозуміло, що Путін – це колос на ватних ногах. Річ в тому, що росіяни були готові дивитися, як вмирає хтось за них по телебаченню, як вмирають мобіки з ЛНР, ДНР, якісь там контрактники, тим паче зеки та найманці і добровольці. Але воювати всерйоз, примусово, ніхто не хоче. Це все продовжується через те, що сотні тисяч росіян, чоловіків покинули Російську Федерацію. Це показується через те, що в Дагестані та в інших містах Росії доходить до поки що невеличких бунтів, але ми думаємо, що це буде продовжуватися далі. Всі ці мобілізовані, які чули 20 років про велич російської армії, про те, що все в Росії добре, вдруг розуміють, що немає нічого. А в них дійсно немає ні бронежилетів, ні касок, нічого. Але в Україні весь народ допомагає, всі волонтери допомагають нашим військовим. В Росії цього не буде. Тому що в Росії вони живуть за принципом чоловіку вовк. От. І тому зараз мобілізація – це буде повне розвінчування міфа про ефективну владу Путіна, про міць російської армії. І тому це зовсім не допоможе Путіну воювати. Навпаки, всі ці мобілізовані будуть здаватися в полон при першій же нагоді, кидати оружие, просто покидати свої позиції. Я вчора опублікував відео з першим мобілізованим, захопленим в полон. Його мобілізували 5 днів назад в Ростовській області. Відразу, без всякого навчання, кинули його під Куп'янськ. Там, де він просто кинув зброю і блукав по лісу, хотів попасти пішки до Росії. Там його і затримали бійці 92-ї бригади. Тому я вважаю, що мобілізовані, вони навіть будуть для російської армії, це буде баласт і це буде проблема. Для наших військових, ну, просто буде потрібно більше снарядів для того, щоб знищити все це м'ясо. Але, ну, що скажемо, я скажу так, що це Путіну не допоможе жодним чином. Впевнений, що в нього навіть немає намірів більше наступати, тому що його завдання зараз через всі ці мобілізованих просто втримати ту лінію окупаційну, яку він зробив. Для чого зроблені так звані референдуми і готується сказати про анексію території України? Значить, це зроблено для того, щоб хоч якось виправдати мобілізацію в глазах росіян. Мов, типу, ми мобілізуємо людей, щоб захищати територію Росії. Але все це зрозуміло до будь-кого, що до 24 лютого росіяни жили більш-менш спокійно. Зараз цього спокою вже немає. Зараз можуть прийти, забрати того чоловіка, сина, брата до армії, і він там може загинути. Ну, ви бачили, що позавчора, до речі, чоловік застрелив воєнкома в Іркутську. Це та людина, в якого брата вже забрали по повісті, друг загинув в Україні. І він просто вирішив, що краще застрелити воєнкома, ніж йти на це. Отак. А скажіть, от нещодавно Кадиров фактично зазначив, що не буде мобілізації в Чечні. А при цьому майже синхронно Пригожин визнав, що саме він створював ПВК Вагнера. Чи не відбувається якесь перегрупування там сил і засобів в верхівці російській? І чи не є тепер ставки, скажімо, Путіна на найманців Пригожина? От як можна прокоментувати цю ситуацію з такими наближеними до Путіна людьми?
Річ в тому, що Путін зараз хапається за будь-яку соломку, щоб втримати ситуацію з нападом на Україну. Річ в тому, що напад же самого першого дня пішов зовсім не за його сценарієм. Сценарій уже всі загально відомий був, там за 3-5 днів побороти Україну, щоб всі здалися, він встановив то свій маріонетковий уряд, а тут українці почали здаватися. Президент нікуди не поїхав, а очолив спротив. І тому зараз його завдання закидати пушечним м'ясом людей. Якщо б все було б так добре, і було б багато бажаючих зеків чи найманців, то вони б не проводили мобілізацію. Але вони висмоктали всіх, хто хотів би піти добровольно. Ну, там були такі крейзі кончені люди, які пішли воювати добровільно з таких собі переконань. Далі вони набирали за гроші. Цим займалися Кадиров та Пригожин. Але ці люди після того, як попадали на фронт, або їх вбивали наші герої, або вони ранилися, або вони просто біжали звідти. Тому пішли вже на такий вкрай непопулярний шаг, як робити найманців. Якщо ми бачимо, що ситуація така вже гірка для Путіна, ми пам'ятаємо, що він використовував, армія путінська використовувала заборонені боєприпаси, різноманітні там касетні бомби. Скажіть, як ви прогнозуєте подальші дії? І в тому числі, чи наважиться Путін спробувати використати якусь ядерну зброю? Значить, за думками різних експертів, до яких я схиляюсь, виключати на 100% цього вже не можна. Якийсь відсоток, але дуже невеликий є. Найбільш вірогідно, якщо українська армія буде переможе росіян повністю на континентальній частині і буде готуватися для броску до Крима, то там він може спробувати примінити ядерну зброю, тому що йому ж потрібно виправдовувати це як в очах росіян, так і якось там для своїх союзників. Але думаю, що це маловірогідно. До речі, використання тактичної ядерної зброї не змінить абсолютно ход нашого супротиву. По-перше, у нас немає таких великих військових підрозділів, які б можна було б ефективно знищити тактичну ядерну зброю. У нас не так багато своїх підрозділів і техніки. Вона розпорошена вдоль всього фронту. Але я вважаю, що повністю на це казати, що цього не буде, не можна. А з нашими союзниками треба просити їх більше зброї, більш коротші терміни, щоб швидше виганяти Путіна з Донецька, Луганська, Херсона, Мелітополя, Бердянська. Пане Антоне, от сьогодні виплила, так би мовити, заява Ангели Меркель, яка назвала Путіна мудрою людиною і сказала, що це його погрози щодо застосування ядерної зброї, це не слабкість його, а мудрість. Чи не означає це, що Путін вже вдався до останніх кроків і своїх, так би мовити, останніх друзів вже просить, щоб його якось так підтримали? Чи це якесь непорозуміння вийшло? От як би можна було тут прокоментувати цю ситуацію? Ну, зараз, коли ви це казали, я про це не знав, але зайшов в Google, подивився, думав, може це фейк, так ні. Пише зюдуючий сайт про це. Значить, признак політичної мудрості. Ну, знаєте що? Ангела Меркель, вона втратила повагу в очах багатьох людей після початку війни. Українські дипломати, українські політики, президенти переконували Меркель не йти на поводу у Путіна. Але вона всі роки була до нього схильна. Не зважала на пропозиції відмовитися від Північного потоку. Вона фактично, судячи всього, разом з Шрёдером, просто є людиною, яка є балаготом Путіна. Називати людиною, яка розв'язала війну і через яку загинули десятки тисяч українців, мудрою людиною, ну, мені просто моторош це читати. Я не поважаю, вважаю її просто політичним покидьком. Все. Дякую вам за вашу відповідь. І в мене ще одне питання таке. Чи може Україна зараз ефективно використати оці путінські погрози, зокрема для того, щоб забезпечити безпеку свою під якоюсь ядерною парасолькою, наприклад, за рахунок домовленостей зі Сполученими Штатами або за рахунок домовленостей з НАТО?
Значить, ми розуміємо, що НАТО як союз країн взагалі-то не приймає жодної участі в конфлікті на стороні України. Окремі країни, такі як Сполучені Штати, Британія, чи Польща, чи країни Прибалтики, нам допомагають. Але НАТО як організація абсолютно абстрагувалася від цього. Крім того, багато організацій взагалі-то, і багато країн просто займають таку собі нейтральну позицію. Але можу сказати, що нам достатньо підтримки конкретних країн, які нам допомагають. Тому як НАТО, як сама організація, вона досі не показала, що вона здатна давати відповідь сильну для Росії, проти Росії. Я не пам'ятаю жодної політичної заяви НАТО на підтримку України. Там завжди є нейтралітет. От, але час подивимось, що буде. А от, пане Антоне, існують же історичні приклади, наприклад, двосторонні угоди про взаємну оборону між Сполученими Штатами та Японією, або між Сполученими Штатами та Південною Кореєю. Чи могли б ми розраховувати на укладання саме таких угод? У нас же Офіс Президента працює над пакетом гарантій, чи це зовсім інша річ, цей пакет гарантій і двосторонні угоди? Дивіться, давайте так скажемо, ми б дуже би хотіли б всі, щоб у нас був такий договір з Сполученими Штатами, як є у Південної Кореї, яку Сполучені Штати будуть захищати у випадку нападу з Північної Кореї. Але цей договір заключався в інші часи, в іншій політико-геополітичній ситуації. Бажати це не значить, що це збудеться. Саме головне – це будувати сильні Збройні Сили України, сильний оборонний промисловий комплекс, укріплювати державу по всім напрямкам – економічно, гуманітарно, соціально, психологічно. І це буде тоді найкращий результат. У Ізраїля немає договорів Сполучених Штатів Америки, що вони будуть його захищати. Але спробуйте напасти на Ізраїль. Тому Україні потрібно стати як Ізраїль. Дуже сильно. Ну, це цікава думка, стати як Ізраїль. Гадаю, що тут є дві версії. Або отримати якусь зброю, ну, як та ж Південна Корея. На їх території розміщується система протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки. Ну, або створити свій якийсь ракетний щит чи щось таке. То я почну з першого питання. Чи можемо ми розраховувати, скажімо, щоб хоча б в рамках оцього нового пакету допомоги, ну там той пакет допомоги, який на 1,1 мільярд, і про який було проголошено буквально сьогодні, там, здається, немає нічого про оперативно-тактичні ракети, про системи протиракетної оборони, але хоча б майбутні пакети, чи можемо ми розраховувати, що щось таке буде? Або, можливо, система протиракетної оборони з'явиться, наприклад, десь на кордоні, ну, скажімо, в якійсь країні НАТО, там, наприклад, в Польщі, і яка буде так само слідкувати і за безпекою України. Тут щось таке можливо, на ваш погляд? Дивіться, російською мовою скажу, мечтать не вредно. Угу. Те, що ви сказали, це мечтать не вредно. У нас поки що за 7 місяців війни нам передали аж 3 дивізіони ППО. 2 НАСАМС, 1 Айріс. Точніше, не передали, а кажуть, що передадуть. Да? Ви знаєте, як спеціаліст, що таке 3 дивізіони ракет такого класу. Це навіть Київ не можна прикрити. Для того, щоб прикрити всю країну, там потрібно 50 таких дивізіонів і на полі бою, і міста, і таке інше. Я вже не кажу, що це дивізіони малої дальності, навіть не середньої дальності. Тому щодо ракетної системи, яка б захищала Україну, ну вибачте, я в це не вірю. Поки що це я не бачу на цього. Тобто виходить, що якщо там і Сполучені Штати, і Німеччина, як лакмусовий папірець, нам навіть танків не дають, то нам виходить, що єдиний шлях – це самостійно якось спробувати щось створити і зробити. Ну, зокрема, от цікаво, у нас в ефірі був Леонід Шиман, це генеральний директор Павлоградського хімзаводу, який відповідає, власне кажучи, за дальність ракет. От чи можете ви сказати от вашу думку, чи правильно було б нам вже зараз вкладати в свій ракетний щит і в свій ракетний меч? Звісно, що правильно. Інших варіантів навіть немає. Ми раніше мали домовленість, зокрема, в рамках РКРТ, тобто режиму контролю за ракетними технологіями, мали такий собі дозвіл створювати ракети до 500 кілометрів.
А зараз вже, ну, фактично, договір про ракети меншої дальності, він фактично розсипався, да, меншої середньої дальності. То, на ваш погляд, чи могло б військово-політичне керівництво України поставити завдання збройним компаніям нашим, щоб створювали ракети, ну, і тисячу, і більше кілометрів? Дивіться, я вважаю, що в інтересах нашої країни ми можемо робити все, що завгодно для того, щоб зупинити ворога і зробити так, щоб Росія на нас більше нічого ніколи не нападала. Всі ці договори про обмеження, як ми бачимо, з 91-го року нас роззброювали. Знаєте, хто нас роззброював? Тоді роззброювали нас Сполучені Штати Америки. Ви пам'ятаєте, скільки у нас було ракет крилатих дальністю 2500 кілометрів, X-55? Пам'ятаєте, ні? Ну, досить багато, я пам'ятаю. Да? Скільки? 580 штук таких ракет, які ми могли долітити не те, що до Москви, до Урала. До Урала. Так? Нас розбруїли. Були стратегічні бомбардувальники. Ту-160, ту-195. Гаразд. По тим складна ситуація, їх неможливо було обслуговувати і таке інше. Але їх продали за копійки тим же росіянам. А могли б знищити, а не продавати в обмін на ракети, на топливо. І зараз ці літаки, які були віддані в 97-му році, з них по нам пускають ракети. Ті ж самі, які ми віддали 25 років тому. Розумієте? Тому я проти будь-яких договорів, які обмежують Україну в даній ситуації. Я скажу відверто, можливо, треба робити атомну зброю в Україні буде на майбутнє, після перемоги. Тому що, як ми показали, те, що віддали ядерну зброю, це просто-напросто зробило нас беззахисно. Пане Антоне, умовно кажучи, або Путіна, наприклад, приберуть і будуть нові його правонаступники там якісь, і умовно кажучи, або українська армія просто очистить українську територію від загарбників і окупантів, то наступний етап, наскільки він вам здається напружений після деокупації? Чи можемо ми саме цей момент використати, наприклад, для вступу в НАТО? Або, наприклад, для того, щоб, ну, наростити суттєво оборонний потенціал? Ви запитуєте мене про питання, які треба запитувати керівників 29 країн НАТО. Чи готові вони брати нас до себе? Відповідь. Ну, я думаю, що не готові. Тому що були б готові, вже прийняли б рішення, як по Швеції та Фінляндії. Дуже швидко, правильно? Тому навіщо такі? Ну, це ж безперспективне питання. Тому Ізраїль не є членом НАТО, але і немає договору про захист його з боку Сполучених Штатів чи Британії. Але вони захищаються, тому що це високоорганізована держава, в якій, вибачте, навіть жінки повинні проходити обов'язково військову службу. Тоді я трішки по-іншому спробую сформулювати питання. От щойно пролунало, що у нас були ракети, які могли дотягнутися не те, що до Москви, а й до Уралу. Припустимо, ми такі ракети створимо. Чи зможемо ми справді їх використовувати? Бо от сьогодні ми навіть не можемо територію російську, там, скажімо, от була така ідея знищити ракетний завод, який в Ростовській області, і який поблизу кордону знаходиться. Але навіть таке ми сьогодні собі дозволити не можемо. Чи зможемо ми у майбутньому розраховувати на те, що ми заявимо і таки будемо здатні уразити? Якщо буде політична воля, все інше робиться. Є технології, ви не гірше за мене знаєте, хто їм володіє. Всі ці ракети будувалися в Україні. В Україні будувалися ракети стратегічні, які за півгодини долітали до Сполучених Штатів Америки 10 тисяч кілометрів. Крилаті ракети, двигуни робилися в Запоріжжі. А збиралися X-55D на Хазі в Харкові. І люди, які це все робили. І нічого там складного немає. Ну і ще одне питання пов'язано із можливістю застосувати Сполученими Штатами відповідь Росії в разі, ну, таки, якщо Путін вдасться до ядерної зброї. Скажіть, от наскільки потужним є... Я не вірю. Я не вірю, що Сполучені Штати використають ядерну зброю, якщо Росія використає проти України. Цікаво. А конвенційну зброю, як ви думаєте, чи можуть використати? Ну, скажімо, потужний ракетний неядерний удар, але по території Росії. Тобто прямо
Штати прямо воювати за нас не будуть. Не будуть, да. Крім випадку, якщо буде нанесений удар Росії на території країн НАТО, тоді вони можуть там щось для себе вирішувати. Але з іншого боку, зараз дипломати згадують, що все ж таки в Будапештському меморандуму ядерні держави підписалися використовувати саме ядерну зброю проти України. І вони це проголосили там в меморандумі. Чи може бути ситуація така, щоб ядерні держави, ну, фактично спільно зафіксували якийсь спільний крок в разі, якщо Путін розгерметизує взагалі оце ядерне, так би мовити, стримування глобальне? Чи це нереально зробити? Валентин, реально це зробити те, що зробили Збройні Сили на території Харківської області. За 5 днів вичистили покидьки з Ізюму, Балаклії, Куп'янська і сотен селищ і містечок. Це реально. А фантазувати, давайте не будемо фантазувати. Ну, я перепрошую, давайте мені такі навіть питання задавати. Не буде Сполучені Штати воювати за нас, Російською Федерацією. Тому що початок такої війни може закінчитися ядерною катастрофою. Я не вірю в те, що Сполучені Штати будуть воювати на боці України, якщо не буде удару Росії по країнам НАТО або по США. Тобто, фактично, ви кажете, що ми мусимо виключно на себе мати сподівання і не пов'язувати свою безпеку глобальну, ну, з якимось союзом. Ну, а, наприклад, союз України, з Польщі і Британії, це так само нас не врятує, да? Дивіться, нам дають зброю, це добре. Я не бачив бажання британців чи поляків, окрім конкретних людей, які прийшли воювати за нас як добровольці, воювати за нас. Тобто країни не готові воювати з росіянами, тому що це загибель сотень тисяч людей. Тому і ви бачили десь хоч одну заяву якусь про те, що хоче хтось піти воювати за нас? Я не бачив. Ну що ж, цікава відповідь. Скажіть, якщо все ж таки попри ризики... Давайте так відповідаю чому, щоб не було ні в кого наших телеглядачів якихось сподівань таких, знаєте, скажуть, та от там Геращенко сказав, там, да, британці там або поляки будуть за нас воювати. Дають нам зброю, ремонтують зброю, допомагають фінансово, це вже дуже добре. Якщо попри ризики, ми всі розуміємо, що існують ризики просування українського війська з дефіцитом зброї, оскільки нам поки що замало її дають. Якщо попри усі ризики українська армія буде просуватися і зробить, ну, наприклад, ще одну таку вдалу операцію, наприклад, на півдні, чи, на ваш погляд, чи втримається тоді оця російська система, чи вона фактично посипеться і можна буде казати вже про те, що вони потім будуть відходити? Вона вже посипалася, тому що залог влади Путіна – це було те, що йому довіряли генерали, військові, поліцейські, ФСБшники, так інше. Вони вірили, що він мудрий, що він підсилює Росію, дає їм грабувати Росію, і все в них добре. Але після того, як вони побачили повне фіаско Путіна з Україною, вони почали в нього зневірюватися. Але ж подивіться, яку віру він до себе зробив, коли в 2014 році він загарбав Крим, і все. І нічого. І Захід мовчав. Розумієте? Тому у нього була величезна довіра всіх цих покидьків. Це як у Гітлера. Пам'ятаєте, яка була в нього довіра генералів і всього народу, коли він захопив Польщу, Францію, таке інше. Але поки він не напав на Британію, на Радянський Союз. Ну і про російське суспільство. Скажіть, от зараз ми разом спостерігаємо, що цілі колони там втікають в різні країни, там в Грузію, там, я не знаю, в Фінляндію. От на ваш погляд, чи можна буде казати, що російське суспільство перейде в якийсь момент від просто такого, ну, неспротиву, да, там, чи невиконання якихось там умовних зобов'язань, які їм нав'язує влада, до такого більш суттєвого протистояння? Чи це реально для російського суспільства, чи там абсолютна деградація і нічого не буде цього? Значить, дивіться, ніхто не знає, коли буде революція в Росії. Так як ніхто не знав за 3 дні до революції лютневої 1917 році, що через тиждень царя вже не буде.
Ніхто не знав в 2011 році, що після того, як в Тунісі побили якогось торговця фруктами, поліцейські, підніметься арабська весна, яка знесла владу в Єгипті, яка була 40 років, в Лівії, яка була 50 років. Ніхто цього не знав. Тому все можливо. Росія вийшла з ситуації стабільності. І там може бути все, що завгодно. Пане Антоне, я вам надзвичайно вдячний, що ви знайшли можливість поспілкуватися. Ваші відповіді є дуже цікавими. Мені здається, навіть вони дещо такі оригінальні, тому що специфічний погляд, він дуже важливий для нашого глядача і для нашого суспільства. Дуже дякую вам. Хочу нагадати, що гостем програми «Фронт Бадрака» був Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України. Побачимося.